Напад на журналістів під час зйомки розслідування про знищення лісу на Харківщині на знімальну групу телеканалу «112 Україна» накинулися працівники лісгоспу. Вони почали погрожувати, заблокували автівку телеканалу та пробили колеса. Усі подробиці у матеріалі. Пряме включення журналіста каналу «112 Україна» Олега Решетняка перервав невідомий. На цих кадрах видно, як Олег починає тікати та зрештою нападник наздоганяє його та валить на землю. Після цього кореспондента забрала швидка. Під час ефіру Олег встиг повідомити, що на підмогу журналістам уже виїхала група «Корду». За фактом нападу правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У МВС повідомили, що внаслідок сутички журналіст отримав тілесні ушкодження. Поліція на Харківщині затримала 30 осіб за напад на знімальну групу 112-го каналу. Ймовірних учасників зараз опитують. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична звернулася до правоохоронців, аби ті негайно розслідували інцидент і покарали винних. Відреагували і представники опозиційної платформи «За життя». Вони вимагають припинення незаконних дій проти журналістів і каналу та публічного звіту про перебіг розслідування. А також закликали міжнародні правозахисні та професійні організації оцінити систематичні напади на журналістів та ЗМІ.